Takže zrovna ohled półfinalnego meczu, w jakim zagrają Ronnie O'Sullivan i Sean Murphy. Mecz gra jest 12 frame'ów, więc za wyjazd w finalnej stadii turnieju. W drugim półfinale zagraje Ali Carter, Mark Allen. Так, Ронні О'Салліван – третій рейтингу, Шон Мерфі – сьомий. В четвертьфіналі Ронні обіграв Барі Хавкінса з рахунком 6-3, Шон Мерфі – Джека Лісовський з рахунком 6-3. В першому раунді Ронні О'Салліван обіграв Дінгем з рахунком 6-3, а Марк Аллен обіграв Джо Хіггінса з рахунком 6-5. Також на цьому турнірі грали Джет Трамп, Марк Селбі, Баррі Хавкінс, Джек Лісовський, Марджей Вільямс, Роберт Мілкінс, Ніл Робертсон, Джан Ада, Лука Берцелі. Так, півфіналіст отримує 60 тисяч фунтів. Так, початок першого фрейму. Так, Роні забуває червоний шар. Лів лузу. Вихід на чорний шар. Фау. Ронні все одно. Ронні набирає 24 очка в першому фреймі. Вихід на зелений шар. Так, і Ронні виграє перший фрейм з рахунком 97-0 і веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму. Seven. 14.
32. Fifty-eight. 86. 106. 109.
118. 124. Twenty-four. 29. 7. 21.
51. Six. 93. 6. 12. 41. 54. 60. 26. 34. 42.
48. Six. Twelve. Twenty-six. Nine. 60.